Хто із вас, нубяри, не знає, як правильно розпалити багаття, я вам показую. Для початку в мангал нам треба покласти щось легко займисте, типу картону чи паперу. Тепер беремо ось такі маленькі дерев'яні брусочки, щоб вони швидко розгорілись. Також їбанем трошки бензика для епічності. І підпалюємо це все. Ну і невід'ємний компонент паління костра. Ну як всі маленькі дерев'яшечки догорять, треба класти ось такі великі бруски. І у вас буде самий офігенний жар і самий смачний шашлик, або що ви там будете робити. Так що вчіться, дітки, поки мама жива.